Всім привіт! Сьогодні будемо говорити про піджаття арки. Ось такий в мене є пінцет, ще його називають двосторонній пінцет. Це спеціально для того, щоб піджимати арку. І в цьому відео розберемося, коли її треба піджимати, коли ні. Точніше, коли я піджимаю, коли не піджимаю. Є один випадок, коли я не піджимаю. Є багато різноманітних форм для нарощування нігтів. Ми робимо з вами нарощування нігтів, і в цьому процесі є момент, коли треба піджимати арку. Наприклад, ось коли ми працюємо паперовими формами, будь-якими, неважливо, цієї фірми чи іншої фірми. Коли робимо нарощування нігтів на паперові, вони ж нижні форми, тоді обов'язково піджимаємо арочку, тому що нігті просто будуть плоскими. Ну, якщо ви хочете плоскі нігті, тоді можемо не піджимати, але то буде все не то. Багато є різноманітних способів, як цей двосторонній пінцет, далі така прищепка і є ще тонкогубці. Мені найбільше подобаються тонкогубці та ось цей пінцет. Коли я не піджимаю арку, коли нарощую нігті ось гелевими тіпсами. Чому я не піджимаю? І, по-перше, вони можуть просто відійти. Так, якби це банально не звучало, але краще зайвий раз їх не зжимати. Ви розумієте, що якщо трішечки прижати, то, можливо, все буде нормально, а якщо дуже, то пережмеш і може відскочити. Так, іноді буває. Якщо треба прижати, то я ось таким чином вже саму гелеву тіпсу притискаю, і таким чином у нас йде піджаття арки. Ще до того, як я їх приклеїла на нігті. Просто-напросто. Так, це якось дивно і банально звучить, що чому воно відклеїться, воно не має відклеюватись. Але ось там в точках ростах краще зайвий раз ці гелеві тіпси не зажимати. Ну, ось таким чином можна, в принципі, зробити, якщо вони вам не подобаються, можна їх піджати заздалегідь. Це буде краще, і в такому форматі вже ви будете мати собі більш арочні нігті. Бо немає сенсу просто, що ви будете піджимати ту гелеву тіпсу, вона форму все одно тримати не буде, якщо ви зверху додатково на неї шар гелю не покладете, і не буде це нарощування укріплене. Далі, нарощування нігтів верхніми формами. Не гелевими тіпсами не плутайте, а верхніми формами. Тут може бути два варіанти. Можемо піджимати і можемо не піджимати. Як розібратися, де піджимати, де не піджимати? Ось дивимося, якщо у вас ось така верхня форма арочна, то тоді ми можемо не піджимати верхню форму, точніше вже наш ніготь сформований, можемо не піджимати. Якщо щось не подобається, хочете піджати, можемо піджати, адже ми працюємо гелями, полігелями на верхніх формах, акригелями різноманітними, можемо сміливо товсто піджимати. Так, якщо в нас плоска верхня форма, яка не має достатньої арки, тоді ми 100% піджимаємо. Ну, ось попередньо ви бачили квадрат, самі перші були мигдалеві, я їх взагалі-то найчастіше, а ще точніше, постійно піджимаю. А якщо ось такі цікаві форми, то іноді піджимаю, іноді не піджимаю. Дивлюсь, як там це виходить. Можемо піджати, повторюсь, можете піджати, якщо хочеться більш арочно. Але самі верхні форми є самі по собі арочні, де вони вже так зроблені, що можна нічого не піджимати. Ну, давайте на практиці подивимося, як то все робити, піджимати, коли і як то правильно робити. Ось тут у мене, наприклад, є ось такий квадрат, він ніби нормальний. Це в нас, повторюю, верхня форма, але я б тут все одно піджала ту арку. Ну, ніби арочка є, але щось мені все одно її недостатньо. Якщо хочеться зробити більш плоскіші, рівніші нігті, не такі закручені арочні, то сміливо можете залишити. Все залежить від вашого клієнта, бажання вашого клієнта, або від вас, які ви хочете нігті в результаті. Від цього треба відштовхуватися і дивитися. Але коли ми робимо правильне нарощування, вони не мають у нас бути розкольошені і плоскі, як якісь не такі, як потрібні. Зараз попробуємо на ось ці
верхні форми і подивимося, що в нас вийде з цим нарощуванням, який вийде результат. Як я сказала, що тут недостатньо арки, як на мій погляд, є в мене верхні форми більш арочні в формі квадрат, які там я взагалі не піджимаю, там навіть забагато. Поміщаю я гель в цю форму, звісно ж, нігті ми підготовлюємо заздалегідь, стандартна підготовка. На каналі є відео, обов'язково подивіться з підготовки, якщо ви не вмієте робити гарну підготовку, щоб у вас нігті не відпадали, заходьте, дивіться. Поміщаємо нашу верхню форму з гелем на ніготь, підносимо під ліхтарик, полімеризуємо і далі або знімаємо верхню форму, або просто, якщо вона не занадто товста, ось таким чином зверху поміщаємо наш пінцет для піджаття верхньої форми, точніше арки, а не верхньої форми, затискаємо. Я ось тут додатково ще натискаю, бо мені недостатньо було сили натиску. Якщо вам недостатньо натиску цього пінцету, то можна ще взяти не пінцет для піджаття арки, а взяти тонкогубці. Це дуже прикольно, тому що ви можете самостійно регулювати натиск, наскільки вам потрібно. Сильніше чи менше, наскільки більш арочні нігті вам потрібні. Ще один важливий нюанс. Піджимаємо ці наші нігті, вже готові заполімеризовані, і відразу, як ми дістали ніготь з лампи. Подивіться, арочка в нас з'явилася і доволі таки непогано. Повторюю, піджимаємо верхню форму, чи на нижню форму, чи на що ви там робите нарощування. Піджимаємо нашу арку відразу, як дістали з лампи, поки у нас гель ще гарячий. Запам'ятайте просте правило, поки гель гарячий, у нас ще матеріал може рухатися. Ви його затисли, далі він в такому стані вистигає і залишається, тобто арка зберігається. Якщо ви дістали десь там щось відволіклися, воно вже вистигло, то вже піджати нормально і зробити гарну арку у вас вже не вийде. Так що запам'ятайте це правило, це дуже важливо. Далі давайте спробуємо подивитися, яке буде нарощування на звичайні ось такі форми. Це прості, самі дешевенькі нижні форми, паперові форми. Я ніякі вусики, нічого не підрізаю, так можна підрізати і зробити набагато краще. Але ось, наприклад, ми робимо таке нарощування, приклеїли якось так і будемо накладати гелі. Подивимося, як воно буде виглядати, коли ми не використовуємо інструменти для піджаття арки, коли ми не піджимаємо арку. Ну, ось так якось я прикладаю. Ці форми я не дуже полюбляю, бо вони розклеюються і також вони маленькі, але іноді я їх використовую, бо в мене цілий рулетик, і досі я його ще не використала. Накладаємо гелю, формуємо вільний край, і тоді вже поміщаємо в лампу. Я взяла доволі таки гарну краплю, дуже велику. Можна було взяти для формування вільного краю трохи поменше краплю, але щоб трохи то виглядало краще в кадрі, вийшло трохи більше. Розподіляємо по формі приблизно, яку ми бажаємо отримати, квадрат, мигдаль чи овал, чи що ви там придумали собі робити. Розподіляю, перевертаю, бо капля завелика і вона розтікається так, і поміщаю в лампу на просушку. Дивіться, дістала з лампи, просушила матеріал ще гарячий, дуже швидко зняла липкий шар і прибираю дуже швидко форму. Можна не прибирати також форму і одразу на формі затискати. І затискаю. Зверніть увагу, який був ніготь. Запам'ятайте до натискання, до зажимання арочки. Так? І зараз ми потримаємо, чекаємо, доки вистигає наш матеріал. Прямо ось так. Тримаємо і чекаємо. Так, це дуже довго, є прищепки, які можна натягти і залишити, так, але вони мені не подобаються. Мені краще робити ось так по одному нігтю, але я буду контролювати натиск і спостерігати, як то все буде виглядати, наскільки мені потрібно. Бо іноді тими скрепочками, цими зажимчиками, воно не виходить так, як хотілося. Так, бачите, я до сих пір тримаю, просто чекаю, доки вистигне матеріал, а він вистигає стільки, скільки нагрівається.
Скільки ми полімеризували, стільки і чекаємо, щоб він вистиг. Прибираємо і дивимося, який став у нас ніготь. Красунчик. Так, з'явилася у нас арочка. І подивіться, ось ці бокові паралелі розкльошені по бокам, які, здавалось би, ми зайвий матеріал туди наляпали. Він просто підвернувся, і в нас вийшли бокові стіночки. Як так і треба, щоб воно там було. Отже, робимо висновки, що арочку треба піджимати. Ось тут ми підпиляємо, підкоригуємо і будемо більш-менш щось схоже на нігті, які нам потрібні. Якщо б ми це все не піджали, то це все стирчало по боках і було не дуже красиво. Так що ось така сьогодні корисна інформація для новачків особливо. Хто не знає, така штука має бути. Повторюю, або пінцет, або тонкогубці, або прищепки. Зараз я покажу вам ті прищепки, зажимчики, але зажимчики я не раджу. Все ж таки не раджу. Сьогодні вони якісь слабка там пружина, в іншої фірми якась вона дуже туга пережимає, не так, як потрібно. Ось цим пінцетом зручніше, а ще зручніше тонкогубцями. І все. І маємо гарні нігті. Так що ось так. Далі зверху ми можемо додати іще шар, і він там потрібний, вирівнюючий, укріплюючий. А ось саме ці зажими. Подивіться, вони дуже тугі, є дуже слабкі, які нічого не затискають, і вам все одно доведеться їм допомагати, все то притиснути, пальцями тримати. Тут він дуже завеликий, треба мати великий асортимент, але справа не в асортименті, справа в зручності. Так, вони ніби задумані прикольно, коли ти робиш на всі нігті нарощування, то можна защепити ось так декілька пальчиків, нігтіків, зажати цю арку, і щоб не тримати, тим часом ви там, тут поки зажимається, ви працюєте конвеєром з іншим нігтем. Але мені то не подобається. А там, якщо вам подобається, в принципі, можете і це використовувати, якщо ви приловчилися і все окей. Ну, ось таке сьогодні відео, дуже корисне. Пишіть коментарі, чи корисне саме для вас було, чи ви вже давно це все пройшли, бо я знаю, в підписках дуже багато новачків, які цікавляться корисною інформацією, тож, будь ласка, тримайте. Все, не забувайте про лайки, підписуйтесь на канал, хто ще не підписався. До зустрічі в нових відео.